Ну не можна ж так бездумно знищувати історичну спадщину Переяслава. Не просто хочу увійти в історію, а хочу реанімувати місто. Ви просто забули, що у нас війна. Поліцейський – це не та особа, якою потрібно залякувати дітей, а та особа, яка завжди прийде і захистить. Завдяки грантовому проєкту «Мріємо та діємо» розбудовуємо молодіжний центр. Університет має надважливе значення для Переяслава. Коли я біля хлопців, відчуваю, що вони під захистом. Ці фрази належать відомим і сучасним переяславцям. Ми дізнались у жителів міста, чи впізнають вони цих особистостей по фото. Це Дмитро Волошин. Ну, він священник. Ага, ну це якийсь воєнний. Не зовсім. Чесно, я не знаю. Взагалі не знаю. Ні, не можу сказати. Ой, я не знаю. Це Микола Богатир, це мій хороший товариш. Чим він займається? Він краєзнавець. Без поняття. Дивлячись по його, просимо сказати, що це якийсь турмейстер. Так, це знаю Богатир Микола, здається. Я знаю, що він водить екскурсії містом. У нього є такі програми свої, власне. Не знаю. Не знаю. Це Коцур Віталій Вікторович. Це ректор університету. Прекрасна людина. А ви навчались в університеті Григорія Сковороди? Навчалася на фізфасі, тому я не знаю, хто це. Ректор університету. Серйозно? Да. Це ректор університету Григорія Сковороди в Переяславі Віталій Коцур. Нинішній ректор університету. Я не знаю. Це Андрій Іващенко. Надзвичайний пасіонар в Переяславі. Робить нереально круті речі. Як він згуртовує навколо ідей людей, це тільки захоплює. О, цю людину я знаю добре, цю знаю. Хто це такий? Боже, по фамілії мені не дуже, а от всі культурні заходи без нього не проходять. Це відома людина з Переяслава також, яка в університеті Григорія Сковороди. Ага, а як його звати? Андрій. А прізвище? А там не пам'ятаю. Це Андрій Іващенко, здається. Так, Андрій ну, волонтер. Депутат міськради. Да. Знайоме лице, але я не помню. Це Інна Марченко, це беззаперечно, це найвпливовіша людина за результатами голосування. Вона волонтер. Так, цю жіночку не знаю. Не знаю, але цікаво. Дуже знайоме обличчя, але я не можу пригадати, хто це. Це волонтер, так? Да? Да. Я помню, тільки я забула, як звати, я не запоминаю. Максим Дьомін, да. Начальник якось Бориспільського, там, цього Бориспільського управління поліції. І цього теж не знаю. Краєзнавець, мабуть, знову. Не вгадав, не знаю. Ні, не знаю. Я не знаю, насправді. В'ячеслав Володимирович Саулко, голова Переяславської міської територіальної громади. О, ні, це також без поняття. Міський голова, мер, як його правильно? Ну, Саулко, коротше. Ну, це нинішній мер Саулко. Саулко, мер міста Переяслав.